розв'яжемо систему лінійних рівнянь і дослідимо цю систему на рахунок того, коли ця система має розв'язки. Для того перейдемо у розділ «Геометрія», натиснемо кнопку «Текст» і введемо саму систему. А нижнє підкреслення 1 умножити на x плюс b, нижнє підкреслення 1, y дорівнює c, нижнє підкреслення. Нижнє підкреслювання коефіцієнт зробить нижні індекси. Отже, друге рівняння, а нижнє підкреслювання 2х плюс b нижнє підкреслювання 2y дорівнює c нижнє підкреслювання 2. Тут теж c. Окей. Отже, будемо розв'язувати систему таких двох рівнянь. Для того нам потрібні повзунки А1, А2, Б1, Б2, С1, С2. Створюємо ці повзунки. Нижнє підкреслення 1. Міняємо межі повзунка. І можна змінити колір його. Перейду на алгебру для того, щоб редагувати. Візьмемо коефіцієнти першого рівняння червоного, а другого рівняння візьмемо іншим кольором. Приходжу на алгебру для редагування. Беру слабим кольором. Так. Отже, підготовчу роботу виконали. Вводимо рівняння оцих рівнянь. Вводимо самі рівняння. Отже, А1х, А1 помножити на x, перейти вправо на x, плюс b1 помножити на x, на y, дорівнює c. Графіком є ось така пряма. Піднімемо графік. Хай відображається і функція, і його значення. І позначимо, намалюємо його червоним кольором, щоб відповідало нашим коефіцієнтам. Переходимо до другого рівняння. Отже, рисочка 2х плюс b рисочка 2y. Y дорівнює c рисочка 2. Так, побудувати.
прямі наші співпадають, так як коефіцієнти А1, А2, А3, А1, А2, Б1, Б2, С1, С2 співпадають. І це є наявним прикладом умови безлічі розв'язків системи нашої системи. Ось. Так, система. І при такій умові, коли всі коефіцієнти будуть рівні, прямі будуть співпадати, і наша система буде мати безліч розв'язків. Тому я зміню коефіцієнт А2, зміню колір на колір коефіцієнтів, і теж хочу, щоб відображалися і значення, і позначення прямої ж. Отже, якщо в нас коефіцієнти співпадають, отже, система має безліч розв'язків. Якщо коефіцієнти С1 і С2 мають різні значення, але коефіцієнти А1, А2, Б1 і Б2 мають однакові значення, то прямі будуть паралельні, і при цьому система розв'язків мати не буде. Якщо коефіцієнти А1, А2, Б1 і Б2 будуть пропорційні, наприклад, візьмемо А2 дорівнює 2, 4 візьмемо, Б2 теж дорівнює, наприклад, 4, 4, а коефіцієнт це може бути будь-який, якщо пропорційний, теж співпадають, якщо ні, то прямі будуть паралельні. Отже, система розв'язку мати не буде. В інших випадках, якщо коефіцієнти А і Б непропорційні, прямі перетинаються, і при цьому прямі перетинаються в одній точці. Перетин ми можемо побудувати точку. Ось ця кнопка відповідає за перетин прямих. Вибрали. І отже, як бачимо, система буде мати один розв'язок. Можна також розглянути умову перпендикулярності. Ми знаємо, що прямі будуть перпендикулярні, якщо їх коефіцієнти будуть з протилежним знаком і обернені. Отже, коефіцієнт А 1, а тут мінус 1. Вони є з протилежними знаками і взаємно обернені. Наприклад, візьму 2. 2. Тоді коефіцієнт А1 має бути мінус 1 друга. Ой, будь ласка, прямі перпендикулярні. Крім цього, перпендикулярність ми можемо показати, взявши, вимірявши кут. Оце в нас вимірювання. Треба задати 3 точки. Так. Так, і ось так, наприклад. Візьмемо перетин. Тут перетин. Тут перетин. Тепер виміряємо кут. Як бачимо, кути утворюються кут 90 градусів. Візьмемо ще при прямих B. Наприклад, мінус 2, тоді ось тут у нас буде 1 друга. Кут 90 градусів.